останнім часом якби на нашому ділянці дуже тихо, але ми все одно готуємося до зустрічі з ворогом, відбити свою землю. Так що буде якби все у нас добре завдяки підтримці з тилу, командування. Буде у нас все, я думаю, добре. Якщо вдома чекають рідні та близькі, сім'я. Тобто це все якби дуже стимулює і надихає. Так що якщо він хоч тихо до нас ставиться, і коли там він піде, ми будемо готові зустріти і дати йому відсіч. Поки перемир'я, можемо собі доукомплектовувати, удосконалювати позиції, запасні і так далі. Ну, працюємо над тим. Колектив тут чудовий, всі знають, що треба працювати, бо як-ніяк ми приїхали сюди не відпочивати. Роботи, треба Україну захищати, роботи багато. Стріляють, але трейсерами вгору провоцирують. Ми не стріляємо, не відкриваємо, не ведемося на провокації. Саме вони теж використовують перемир'я в свою користь. Теж удосконалюють, може, позиції нові викопують. Ми знаємо, чому ми тут стоїмо. Ти з третього року чи з четвертого служив? Де? Ну, в Раді, ти ж розумієш.